Володимир Зеленський закликав підтримати українську формулу миру під час виступу на саміті Ліги арабських держав. Нагадаю, план передбачає повне виведення армії Росії за межі території України в межах 91-го року. А Зеленський також заявив, що Україна ніколи не обирала війни і дорікнув кільком лідерам, що ті досі не визнали анексію Криму. Також в рамках візиту президент України обговорив із принцем Саудівської Аравії актуальні двосторонні відносини, ситуацію в Україні та інвестиційні питання.